Завершився ювілейний 10-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Нагороди знайшли своїх володарів. Гран-прі вперше розділили дві стрічки, а потім ми танцювали Левана Акіна та «Додому» Нарімана Алієва. Кращий фільм у міжнародному конкурсі «Все той же, а потім ми танцювали». Кращим європейським документальним фільмом визнали «Бо ми мужики» про чоловічий хор у Норвегії. Кращі українські повнометражні та короткометражні фільми «Тато, мамин брат» Вадима Ількова та «Секрет дівчинка і хлопчик» Оксани Казьміної відповідно. Вперше в рамках фестивалю приз глядацьких симпатій отримав український фільм «Мої думки тихі» Антоніо Лукича.